Сьогодні ми розпочинаємо 2017 рік зі змагань всеукраїнського турніру. Всеукраїнського турніру серед молоді та чемпіонату України у розділах ТАО та Той-шоу. Хочу вам нагадати, що через рік наша федерація буде святкувати 30-річчя свого народження. Тобто, 29 років тому в Українській РСР ще тоді виник новий вид спорту, який об'єднував собі всі китайські воїнські мистецтва. І через рік ми будемо святкувати цю велику подію. Зараз я хочу надати слово президенту Федерації кунг-фу України, заслуженому тренеру України, майстру спорту міжнародного класу, майстру кунг-фу, багаторазовому чемпіону світу Солодиніній Людмилі Яківні. Я щиро вітаю вас, і мені дуже приємно вже вкотре бачити чемпіонат України, а також турнір, сьогоднішню частину цього турніру серед молоді. Хоча у вас закінчуються канікули, але майстерності немає меж, і все тільки знов-таки починається. Мені дуже приємно ще сказати, що кунг-фу в нашій країні дуже успішно розвивається, ви його підтримуєте, і вже наступного року буде десятиріччя Федерації кунг-фу України в старовинному китайському виду спорту, 30-річчя Федерації ушу кунг-фу та цігун України, а також 30-річчя центру «Форма», в якому ви успішно продовжуєте займатися і розвивати ці види спорту. Сьогодні у нас чудова подія, і до нас прийшов представник Міністерства молоді і спорту Віктор Аксютін, який вас зараз поздоровить. Добрый день, уважаемые спортсмены и родители. Очень хотелось поздравить вас с этим праздником. Здесь вот хороший, замечательный иероглиф и сад развития, гармоничное развитие себя и познания мира. Для того, чтобы развивались те физические качества, и вы становились настоящими целомудренными людьми. Вот сейчас мы хотели бы поздравить с выполнением норматива мастера спорта Безязыкова Виктория Евгеньевна, пожалуйста. Волох Алексей Викторович. Віктор Аксютін є заслуженим майстром спорту України. Він відомий спортсмен в Україні, він заслужений тренер України. І він також відноситься до єдиноборств, тому що він фахівець з боксу та кікбоксингу. Вітаємо нашого гостя. І ще Віктор Аксютін, наш куратор, вже декілька років поспіль. Він відповідає за багато видів спорту, в тому числі і за нашим спортом. Хочете його особливо поздоровити, тому що зовсім цими днями, можна сказати, нарешті він став доктором філософії. Отже, ми продовжуємо наше змагання, але увага! Парад! На флаг, на державний прапор України. Шикуйсь! Всі стали країн. Thank you.
Увага, ми продовжуємо наші змагання. Зараз будуть продовжуватися поєдинки у розділі «Той шоу» «Фіксовані стопи», а також змагання «Таолу». Завтра початок змагань о 10.00, тобто продовження змагання. Буде починати змагання у «Той шоу» у Русі, а також будуть продовжувати змагання «Фіксовані стопи». Увага, брат! Чемпіонат України з кунг-фу «Таолу» «Той шоу» та всеукраїнський турнір з кунг-фу відкрито! Ваш етап президента Європейської федерації кунг-фу, заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу багаторазовий чемпіон світу Микола Анатолійович Матоївський. Майстер спорту. Увага!